на території Донбасу, на окупованій частині, по даним розвідки, близько 650 танків. Ну, повірте мені, ну їх же ще зараза треба чимось палити. От просто, і воно нам необхідно, як дихати. І навіть для того, щоб підсилити переговорні позиції України, в тому числі щодо виведення російських військ з Донбасу, нам це теж потрібно. Ще раз наголошую, видача летального оборонного озброєння, в даному випадку «Джавеліни», якщо ми за них говоримо, вона є конче необхідна для того, щоб показати, а, що ми маємо дійсно дієву підтримку з боку Сполучених Штатів, б, Росія повинна розуміти, вони ж то з своїх навчань в Білорусі війська не відвели, вони ж то війська то там і залишились, проводять невеличкі ротації, і Росія повинна розуміти, що в разі атаки на Європу в неї буде з боку українська армія, яка має в тому числі чим воювати. Тому я вважаю, що це дуже важливо.